Приветствуем вас на канале Раиса Греченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира и добра вам! Сегодня у нас спецвыпуск, и он посвящен всем нашим делам с 17 по 20 декабря 2022 года. А начинаем наш спецвыпуск с агрогороскопа. 17 по 20 декабря, время киевское. 2 дня первых, 17-18 декабря, это уже 4-я фаза убывающей Луны, это очень глубокая Луна и в знаке Весы. Для теплых регионов можно сеять все корнеплодные овощи, теплые регионы. Теплые страны, у нас очень много уже подписчиков из таких стран. Ну а для северян, для тех, кто проводит подзимние посевы, очень хорошо проводить подзимние посевы тоже корнеплодных овощей. Особенно хорошо получается морковь и другие корнеплодные, естественно, овощи. Кто где, кто-то свеклу, семена свеклы сеет, а кто-то еще и пастернак корневой. Все, что вам желается, делайте. Желаем вам успехов в этих трудах. Далее идем рассада, а с рассадой в период весов, да еще в убывающую луну не работаем, поэтому пропуски у нас. Для цветов и для комнатных растений актуальна защита от вредителей и от болезней. Не забывайте проводить профилактические обработки. Поливы в дни стихии воздуха, когда растения заняты дыханием, не проводим и 17 и 18. А так как не проводим поливы, то и не проводим подкормки. Они опасны в этот период. В саду те, кто заняты обрезкой, прекрасные 2 дня используйте для обрезки всех садовых растений. И также для тех, кто укрывает на зиму свои теплолюбивые растения, укрывайте в знаке Весы. Тоже очень хороший период. Зеленые операции и для тех, кто выращивает цветы, овощи в комнате, в теплицах отапливаемых, а также для теплых стран. Прекрасное время. Проводим зеленые операции, собираем урожай, если где-то созрел, и делаем различные заготовки. Не только овощные, но и спрашивали по поводу мясных заготовок. Делайте любые заготовки, кроме квашения капусты. Квашение капусты в этот период лучше не проводить. Качество будет вас, к сожалению, только, не радовать, мягко говоря. Настойки в это время очень хорошо делать. И собирать лекарственные травы. Это для теплых стран. Те, кто занимается сбором лекарственных корней, растений и различных корней, пожалуйста, в этот период очень хороший для того, чтобы выкапывать корни, а затем то ли сушить, то ли готовить какие-то настойки. Рыбалка в знаке Весы, убывающая луна, неэффективно, ловится какая-то мелочь, и то не всегда. Для комнатных овощей актуальны такие дела: защита от вредителей и болезней, а также зеленые операции. Это были дела, посвященные 2 дням, 17 и 18 декабря. А теперь рассмотрим еще 2 дня. Это 19 и 20 декабря, когда Луна будет находиться в знаке Скорпион. Итак, что мы можем делать? Тоже, кстати, можно поработать, хотя это понедельник, вторник, но снова же, если кто не работает, занимайтесь тогда вот такими делами. Можно проращивать семена для получения микрозелени. Это очень актуально и популярно сейчас. Проращивайте в Скорпионе, хорошо получается, несмотря на то, что это убывающая луна. Для микрозелени это хороший период. А вот с рассадой особое внимание уделите, пожалуйста, те, кто спрашивал, когда же проводить перевалку, когда же проводить пикировку, пересадку рассады, любых овощных, цветочных растений. Все это можно делать вот 19 и 20. 19, пожалуйста, после 6 часов утра. И для цветочных растений кто-то эустому уже собирается пикировать, кто-то перевалку тоже эустомы уже делает. Тоже, пожалуйста, делайте с цветочными растениями вот эти важные агроприемы. И для комнатных растений то же самое актуально. Вот это перевалки, пересадки, а также это Скорпион.
хорошо поливать после 6 часов утра и проводить вечером подкормочки. Так что поливы и подкормки в этот период, вот эти 2 дня очень эффективны. В садах, там, где нет снега и где тепло, поливайте растения. Очень хорошие, эффективные поливы в эти дни. Зеленые операции не проводим в Скорпионе, не собираем урожай для того, чтобы его то ли на заготовку, то ли на хранение, ни в коем случае долго не хранится. Вот сколько надо, столько собирайте. Заготовки не делаем, любые. Квашение капусты тоже не делаем. Настойки не готовим и не собираем лекарственные травы. А вот рыбалка, кто планирует рыбалку, пожалуйста, очень хорошее время. Убывающая луна в Скорпионе всегда дает очень хорошее, ну, если хорошая погода, берегите себя, потому что лед еще не устоялся и не намерз. Аккуратнее, пожалуйста. И можно ловить рыбу. Для комнатных овощей тоже горячее время 19-20 декабря. Можно поливать и подкармливать. Те, кто уже вырастил хорошую рассаду и собирается и то ли пикировать, то ли перевалку, пересадку делать, пожалуйста, или посадку в большие горшки, кто-то спрашивал. Можно это делать, кто выращивает комнатные растения. Ну и в теплых странах тоже очень хорошее время для этих важных работ с рассадой. Идем дальше. Очередная рубрика «Луна для дома, для здоровья» с 17 по 20 декабря 2022 года. Время киевское. Давайте рассмотрим энергии. Это очень важно, потому что от этого зависит, что мы можем спланировать и что можем сделать. Итак, с 17 по 20 декабря – это время убывающей Луны. Тем более, и это 4-я фаза, кстати, и 23 декабря ожидается новолуние. И в этот период Марс ретроградный. Но кроме этих событий космических, еще вот такие есть в этот период. 17 декабря продолжается действие напряженного аспекта Тау-квадрат Солнце-Нептун-Юпитер. Будьте внимательны. Не попадайте на удочку мошенников. Какие бы заоблачные суммы или дорогие подарки вам не предлагали, не ведитесь на обман. Помните, бесплатный сыр только в мышеловке. Потери могут быть катастрофическими. И потеряете то, что имели. Так что обратите внимание. И этот аспект не только 17-го, а вот он буквально неделю будет такой до 17-го, несколько дней, еще после 17-го. Будьте внимательны. Ну что ж, идем дальше. 18 декабря точный тригон Меркурий-Уран. Это гармоничный аспект. Александр Айч характеризует этот позитивный аспект так. Если ваше естественное сознание гармонизирует с универсальным, можно ожидать внезапных озарений. Лучше и не скажешь. Вот очень хороший аспект, используйте его. А в этот период, кстати, Меркурий уже останавливается и готовится к ретроградности, которая начнется 29 декабря 2022 года. Интересное космическое событие произойдет еще и 20 декабря. Это ингрессия Юпитера из знака Рыбы в знак Овен. Из выше озвученной информации следует: новые дела на ретроградном Марсе, да еще на убывающей Луне нельзя начинать. Покупки на этой неделе делаем новогодние, однако это не должны быть товары, вещи, содержащие хоть небольшую малость металла. Покупайте полезные и приятные вещи своим родным и близким именно в период с 16 по 20 декабря. И не оставляйте важные покупки на предновогоднюю неделю. К ретроградному Марсу добавится еще ретроградный Меркурий, а это все будет бесполезная трата финансов и времени. А теперь рассмотрим наши домашние дела и дела с нашим телом. Итак, печка 17 и 18 декабря будет нормально себя вести, потому что дрова, если давно топили печку, этот знак стихии воздуха, гореть будет нормально.
Стрижка волос в этот период одобряется. Конечно, проводите и стрижку ногтей. А вот с покраской волос, обратите внимание, лучше использовать органические различные красители. Мыть волосы в эти дни очень хорошо. А вот 17 и 18 сауна не рекомендуется. Уход за кожей в дни дыхания, естественно, не проводим. Это неэффективная работа. А вот очистка кожи продолжается. С очищением организма будьте внимательны. Не проводится с 17, а вот 18 можно проводить очищение организма. В знаке весы прекрасно получаются различные творческие работы, так что творите, рукоделие приветствуется. Для теста будет норма, стирка текущая и уборка текущая, ремонт можно делать текущий, то, что нужно вот сделать, короткий такой ремонт. И проветривайте вещи только в том случае, если нету в этот период циклона. А в этот период очень часто перемещаются циклонические различные массы, поэтому будьте внимательны, смотрите прогнозы синоптиков. Ну, а теперь у нас осталось еще 2 дня, которые нужно обязательно рассмотреть. Итак, что касается печки, то даже если печка теплая, может быть дым. Возвращается дым в комнату. Поэтому будьте внимательны. По чуть-чуть растапливайте печку, камин. Далее, стричь волосы в этот период не рекомендуется. И стричь ногти тоже. Красить волосы тоже лучше не красить. Мыть волосы тоже нехорошо. Видите, как у нас с головой, с волосами ничего не должны делать в этот период. Баня, сауна тоже отменяется, нельзя в этот период проводить. Ну и будет дополнительная информация, когда мы более подробно будем говорить об органах, за которые ответственны эти знаки, вы поймете, почему нельзя баню, сауну в этот период посещать. Уход за кожей. Вот за кожей в Скорпионе прекрасный период. Чистки различные, это убывающая луна. Работайте в Скорпионе 19 и 20. Очищайте. Ну, очистка кожи у нас продолжается этот период. Очищение организма можно проводить 19, а вот уже 20 нельзя. Там вот есть напряженные энергии, и лучше в этот период не напрягать наши органы в теле. Для рукоделия в Скорпионе неблагоприятное время. Тесто в этот период плывет, ведет, кто как называет, поэтому нужно добавлять больше муки. Стирка и уборка в эти дни генеральная, хотя это понедельник, вторник, но качество будет хорошее. И ремонт и проветривание вещей в этот период не проводим. Ремонт отвратительный, плохо будет сохнуть, даже небольшие какие-то нужно побелить, заделать какие-то щели, перенесите на другой день или раньше это сделайте, допустим, 17-18. И проветривать вещи в период, когда стихия воды господствует, это дело не очень хорошее, потому что вещи становятся влажными и притягивают различные неприятные запахи. А сейчас более подробно поговорим о здоровье. Итак, 17 и 18 декабря 2022 года Луна в это время будет находиться в знаке Весы, а в это время уязвимы почки, мочевой пузырь, мочеиспускательный канал, мочеточники, надпочечники, женские половые органы, мочеполовая и выделительная нервная системы, система желез. В дни весов нельзя проводить урологические операции. Зато в этот период успешны операции в области головы. Те, кто собирался идти в стоматологическую клинику, как раз пришло это время. Эффективно лечение и удаление зубов, а также лечение ушей и других органов, которые есть на нашей и в нашей голове. И еще один важный совет на период 17 и 18 декабря. Держите в это время ноги в тепле, область таза, чтобы не застудить почки и мочевой пузырь.
И помните, что в это время нельзя употреблять алкоголь. 19 и 20 декабря убывающая луна будет в знаке Скорпион, а в это время уязвимы прямая кишка, сфинктер, половые органы, мочеполовая и нервная система. И снова же актуально держать ноги и область таза в тепле. Берегите, пожалуйста, себя в это время от холода. При луне в Скорпионе нельзя проводить операции на органах мочеполовой системы. А в этот период, обратите внимание, обостряются такие болезни. Болезни мочевого пузыря, геморрой, эрозия шейки матки, воспаление яичников. Под угрозой находится вся воспроизводительная система. И также повышается риск заражения половыми инфекциями. И снова же можно в этот период лечить, удалять зубы, лечить верхние дыхательные пути, возможна операция удаления гланд, аденоидов и лечение гайморита. Ну а для тех, кто наконец-то дождался этот период, запланируйте работу, посещение стоматологической клиники. Наш сегодняшний выпуск подошел к завершению. Его подготовили Раиса Горяченко и Александр Волик. Тепла и уюта в каждом доме. Благодатной вам погоды. И до новых встреч на нашем канале в новых відео. Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко «Дача, сад, город, квіти». Миру та добра вам. Сьогодні у нас спецвипуск, і він присвячений нашим справам з 17 по 20 грудня 2022 року. Розпочнемо наш огляд зі справ з рослинами. Отож, агрогороскоп з 17 по 20 грудня 2022 року. 17 та 18 грудня це місяць, причому спадний місяць у знаці Терези. І це 4-та фаза. Тому що можна зробити? Для тих, хто живе в теплих країнах, можна сіяти насіння всіх коренеплодових рослин. Це і морква, і буряки, та інші рослини, які формують всі овочі, всі ці смакотусю, яка росте в ґрунті. А для тих, хто живе в північних регіонах, то в цей час можна робити такі підзимні посіви коренеплодних овочів. Отож, робіть 17 і 18 такі посіви. З розсадою в цей час не працюємо. Для квітів та кімнатних рослин дуже актуальний захист від шкідників та від хвороб. Поливи в цей час не проводимо. Підживлення теж не проводимо. А в саду ці 2 дні, 17 та 18, дуже гарно проводити обрізку садових рослин та там, де вже холодно, займатися сховом своїх рослин від морозів. В цей час дуже гарно проводити зелені операції, збирати врожай і готувати різні заготовки. Квасити капусту в цей час не треба, якість буде дуже недобра. Настоянки в цей час дуже гарні. І збирати лікарські трави, тобто коріння, можна в тих країнах, де тепло. Рибалка в цей час не рекомендується, вам риба не ловиться в цей час, а для кімнатних овочів актуальні 2 справи. Це захист від шкідників та хвороб і зелені операції. Йдемо далі, 19 та 20 грудня. Це, до речі, понеділок-вівторок буде. Що можна робити в цей час, в ці 2 дні? З посівів тільки пророщувати насіння для
отримання оцеї вітамінної зеленої маси, яка йде на салати. Вирощуйте, сійте, але не більше нічого не робіть. З розсадою в ці 2 дні якраз буде багато роботи. Можна пікіровку проводити, пересадку, перевалку розсади, причому любих рослин, тому що з теплих країн питають, коли ж можна вже висаджувати розсаду, коли можна пересаджувати. Будь ласка, використовуйте ці дні скорпіона для цих робіт. Для кімнатних рослин теж актуально, якщо вам необхідна пересадка, перевалка, а також потрібні поливи, які можна вже проводити з 6 години ранку, а підживлення, будь ласка, проводьте ввечері 19-го, і весь день можна проводити підживлення вже 20 грудня. Для садів, для теплих країн ефективні поливи. І більше нічого. Зелені операції в цей час не проводимо, не збираємо врожай. Ні в якому разі не збираємо багато врожаю для того, щоб робити консервацію, сушити плоди та ягоди. Це для теплих країн? Ні, в цей час не проводимо. Дуже багато води і якість буде, до речі, незадовільна. Квасити капусту в цей час також не можна. Настоянки теж не робимо в цей час. І не збираємо лікарські рослини. А ось рибалка в цей час буде успішна. Тому, якщо добра погода, будь ласка, займіться цією важливою справою. Хай вам щастить, гарного улову. Для кімнатних овочів дуже актуальні поливи, підживлення, посадка розсади, перевалка розсади. Все, що необхідно зробити з розсадою, будь ласка, робіть всі 2 дні, 19 і 20 грудня. А тепер розберемося з нашими трудами в будинку і що треба зробити для нашого здоров'я з 17 по 20 грудня 2022 року. І спочатку, як завжди, ми розглядаємо дуже важливе питання – енергії. Які енергії будуть у цей період? Космічні енергії. Чи будуть вони нам допомагати, чи будуть створювати напругу в наших справах? І так, енергії з 17 по 20 грудня – це енергії спадаючого місяця, 4-ї фази. 23 грудня ми чекаємо народження молодика місяця. Продовжується ретроградність Марсу. Як бачите, дуже такий складний час для нових справ, для того, щоб щось починати. Це не робимо ні в якому разі. Але і це ще не все. 17 грудня продовжується дія напруженого аспекту та у квадрата Сонце, Нептун, Юпітер. Будьте уважні у цей день, до речі, не тільки саме 17-го, а декілька днів до 17-го та декілька днів після 17 грудня. Будьте дуже уважні, в цей час активізуються нечисті на руки люди. Це шахраї, маніпулятори. Не ведіться на пропозиції великого та швидкого збагачення. Ви не тільки не отримаєте великих сум грошей або дорогоцінні подарунки, а можете залишитися і без того, що мали до цього часу. Пам'ятайте, безплатний сир тільки в мишеловці. Йдемо далі. 18 грудня – день гарного, позитивного аспекту саме для тих, хто знаходиться на високому рівні свідомості. Олександр Айч так характеризує цей гармонічний аспект. Якщо ваша особиста свідомість гармонізує з універсальною свідомістю, можливі такі яскраві озаріння, прихід ідей, дуже гарних підказок. Отож, знаходимося в мирі з собою, з навколишнім світом, і ми обов'язково подарунок отримаємо від Творця.
Меркурій у ці дні починає зупинятися і готуватися до ретроградності, яка почнеться з 29 грудня 2022 року. Цікава космічна подія відбудеться ще й 20 грудня, коли Юпітер перейде із знаку Риби в знак Овен. З вище сказаного робимо висновок. Нові справи в період ретроградного Марсу та ще й під час спадаючого місяця не плануємо та не починаємо. Але можливо в цей час купувати новорічні подарунки, в яких зовсім немає металевих деталей, якихось металевих частин. Купуйте новорічні подарунки саме з 16 по 20 грудня. Далі вже не плануйте покупки на останні дні грудня, бо до ретроградного Марсу приєднається ще й ретроградний Меркурій. Отож навіть недорогі покупки в цей час не принесуть особливого вам задоволення, а ще принесуть втрати фінансові. З космічними енергіями ми розібралися, тепер перейдемо в наш будинок. А в будинку зараз нам допомагає зігрітися камін, груба. Отож в цей час в знаці Терези дуже гарно горять дрова. Будьте уважні, але можливо в цей час проходження циклонів. В цьому разі будьте уважні, щоб при сильному вітрі не повертався дим. Для цього робіть розпал маленькими порціями дров. Далі йдемо. Стрижка волосся, стрижка нігтів. Цей час, це дуже гарний час, проводимо. Далі, фарбування волосся в цей час краще проводити органічними різними препаратами, користуйтеся краще ними. Мити волосся в цей час дуже добре, в ці 2 дні, а от баня, сауна не підходить для нашого організму в цей час. Догляд за шкірою в час, коли кожна клітина зайнята диханням, краще не проводити, ефекту буде 0. А от очищення шкіри ми продовжуємо до моменту, вже коли у нас повністю буде спадаючий місяць. Про це ми будемо говорити в наступних випусках. Очищення організму не проводимо 17-го, а ось уже коли буде гармонічний аспект 18-го, гармонічний аспект нам дає можливість проводити якраз очищення організму ефективно. Далі, це наші справи з творчістю. Можемо шити, в'язати в дні Терезів. Це дуже гарно вийде. І використовуйте цей час саме для цих творінь. З тістом не буде проблем. Можна займатися пранням, прибирати, можна ремонтувати і займатися провітрюванням речей своїх. Ці 2 дні підходять для цих робіт. Далі йдемо 19 та 20 грудня 2022 року. В цей час дим валить назад в будинок. Будьте уважні, теж малесенькими порціями дрова і розпалюйте потихеньку для того, щоб пробилася та пробка і дим йшов би на вулицю. Далі, що стосується стрижки волосся, стрижки нігтів, то в цей час, до речі, і не тільки ці роботи, а й фарбувати волосся, і мити волосся в цей час не рекомендується. До речі, не рекомендується також і баня-сауна в цей час. А от за шкірою в Скорпіоні цей догляд буде ефективним, тому використовуйте ці 2 дні. Очищення шкіри продовжуємо. Очищення організму повністю
можливий 19-го, тут у нас не напружені аспекти, а от 20-го вже починається напруження, будь ласка, не проводьте. Не творіть ніякі роботи в Скорпіоні, дуже негарно виходять речі, і багато помилок, і переробляєш весь час щось. Тому, будь ласка, або раніше зробіть, або на більш пізній період, і ми виберемо в наступні наші спецвипуски, про це будемо розказувати. Тісто в цей час веде, пливе, тому треба менше води давати при виготовленні тіста. От в цей час прання та прибирання дуже якісне буде. Тому 19-20, хоча це понеділок-вівторок, але той, хто не працює, не зайнятий часовими оціми роботами, будь ласка, використовуйте для того, щоб виконати ці роботи якісно. Але ремонтні роботи та провітрювання речей ми не проводимо в ці дні, тому що дуже багато вологи в цей час. Якість ремонтних робіт буде низькою і речі будуть вологі в цей час. А тепер трохи детальніше про здоров'я. 17 та 18 грудня 2022 року місяць буде знаходитися в знаці Терези. В цей час вразливі такі органи: нирки, сечовий міхур, сечівник, сечоводи, надниркові залози, жіночі статеві органи, сечостатева система виділення, нервова система, система заліз. Тому в ці 2 дні, 17 та 18 грудня, не можна ні в якому разі проводити урологічні операції. Та, будь ласка, тримайте в ці дні в теплі ноги та область тазу, щоб не застудити нирки та сечовий міхур. До речі, успішними в цей час будуть операції в області голови. Гарний час для видалення зубів. Отож, плануйте похід в стоматологічну клініку та займіться зубами. Добрий результат також отримайте, якщо будете в цей час лікувати вуха. 19 та 20 грудня місяць буде, спадний місяць буде в знаці Скорпіон. А в цей час вразливі такі органи: пряма кишка, сфінктер, статеві органи, сечо-статева система виділення, а також нервова система. Така ж порада, як і 18 і 19 грудня. Тримайте в теплі ноги та область тазу, щоб не застудити всі органи, які знаходяться в області тазу. Не можна в цей час проводити операції на органах сечо-статевої системи виділення та на статевих органах. У цей час загострюються такі хвороби: хвороби сечового міхура, геморой, ерозія шийки матки, запалення яєчників. Під загрозою вся відтворювальна система. Підвищується в цей час ризик зараження статевими інфекціями. Але в цей час можна лікувати та видаляти зуби, лікувати гайморит, дихальні шляхи і видаляти гланди та аденоїди. Що ж, наш випуск добігає кінця. Це відео підготували Раїса Гаряченко та Олександр Волік. Бажаємо всім гарної погоди, тепла та затишку у ваших оселях. Почуємося в наступних випусках на нашому каналі. На все добре! Бувайте здорові!